Новини на першому діловому в студії для вас працює Юлія Матвієва. Депутати безвіз такими санкціями, деяким вітчизняним народним депутатам та олігархам пригрозили у Євросоюзі. Так у відкритому листі йдеться. Політики та бізнесмени, які заради незаконної приватної діяльності за межами держави зловживають право на безвіз, можуть без нього залишитися. Лист направили до голови фракції Слуга народу депутати Віола фон Крамон, Міхаель Галер, Тараса Юкневічини. Нагадаємо, раніше Віола фон Крамон заявила, що через ситуацію навколо призначення нового керівника САП Україна ризикує втратити безвізовий режим і фінансову підтримку Євросоюзу. Що стосується безвізового режиму, це ні в якому разі не намір з боку ЄС скасувати це велике досягнення для громадян України та громадян ЄС, але все ж ми залишаємо за собою право накладати конкретну відмову у таких свободах, окремим олігархам, включаючи політиків, які зловживають цим правом заради своєї приватної незаконної діяльності. А ось справа Приватбанку стане темою порядку денного зустрічі лідерів Євросоюзу. Так, зокрема, у Євроспільноті констатують у сфері боротьби з корупцією та верховенства права Україні і досі необхідні подальші зусилля. Кримінальне переслідування за махінації з Приватбанком є питанням авторитету України у міжнародних партнерів. Про таке заявили у Євросоюзі та зазначили, питання про справу вимивання грошей з банку підніматимуть на саміті України ЄС 6 жовтня. Європартнери також додали, що в сфері боротьби з корупцією та верховенства права в Україні необхідні подальші зусилля. Так, на саміті європейська сторона має намір підняти питання незалежності антикорупційних органів та стан боротьби з корупцією в цілому, також мова йтиме про імплементацію закону про національну безпеку. Нагадаємо, раніше результати незалежного розслідування компанії крол підтвердили, що Приватбанк був об'єктом масштабних і скоординованих шахрайських дій, як мінімум протягом 10 років до націоналізації, що призвело до нанесення банку збитків щонайменше в розмірі у 5,5 мільярдів доларів. Крол виявила чіткі ознаки того, що кредитні кошти були Використані для придбання активів і фінансування бізнесу в Україні та за кордоном на користь екс-акціонерів і груп афілійованих з ними осіб. У грудні 2017 року високий суд Англії також видав наказ про всесвітній арешт активів колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Через високий суд Лондона Приватбанк планує повернути кошти, сума яких разом із відсотками становить понад 2,5 мільярди доларів. Дебют біржових торгів зеленої енергії. Так, держпідприємство гарантований покупець провело перший електронний аукціон на українській енергетичній біржі і продало електрики на 44 мільйони гривень. Вона торгувалася за ціною від 1270 гривень за мегаватт годину. Покупцями зеленої енергії стали дев'ять компаній, серед них, зокрема і Укренерго. Ну і тим часом Україна скоротила випуск феросплавів на 21% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тож нині обсяги виробництва мають показник у 544 тисячі тонн. Зокрема, за 8 місяців Нікопольський та Запорізький заводи ферросплавів скоротили випуск силікомарганцю на 27% у порівнянні з показниками 2019 року до 412 тисяч тонн. Виробництво ферросоліцію знизилося на 23,2% до 40 тисяч тонн металевого марганцю на 60,5% до 1810 тонн. Про нестачу і псування зерна на майже 38 мільйонів – Зниження цін на золото через хворобу Трампа і також звільнення співробітників через карантин французького авіабудівного концерну Airbus – Дивіться далі у новинах компаній та ринків. 40 мільярдів кубометрів. Такий обсяг транзиту російського газу через українську газотранспортну систему від початку року. Це офіційні статистичні дані станом на 4 жовтня. Транзит газу до країн Європи здійснюється в максимальному обсязі 174 мільйони кубічних метрів на добу згідно з контрактом, укладеним з Газпромом. Документ також передбачає, що за рік через українську трубу Росія має прокачати 65 мільярдів кубометрів, і оплата цих обсягів є гарантованою навіть у разі меншого транспортування та у наступні чотири роки, відповідно до умов контракту, транзит становитиме ще менше по 40 мільярдів кубометрів. Оператор ГТС запевняє, нині у пошуках нових ринків і сервісів. Нагадаємо, що торік транзит російського газу через Україну склав майже 90 мільярдів кубометрів. Нестачу і псування зерна майже на 38 мільйонів гривень виявили на двох державних підприємствах Держрезерву. Про такі результати перевірки повідомляє Державна аудиторська служба. Ревізія відбулася на підприємствах хлібна база номер 73 в Дніпропетровській області та хлібна база номер 76 в Миколаївській області. Матеріали аудиту ревізори передали правоохоронцям. І такі випадки в Україні не поодинокі чи не найкричущий стався кілька місяців тому. Тоді аудитори повідомили про зникнення з держму. Резерву майже 2700 вагонів зерна, які зберігалися на випадок форс-мажорної ситуації в країні. Суму збитків оцінили у понад 800 мільйонів гривень. Було відкрито кримінальне провадження, утім, і до нині ніхто не покараний. 15 тисяч співробітників звільнить через карантин французький авіабудівний концерн Airbus. Про це заявив головний операційний директор компанії Майкл Шолхорн. Рішення ухвалили на тлі новин про зростання кількості інфікованих на коронавірус по всьому світі. Станом на початок осені епідемічна ситуація виявилася гіршою, ніж того очікували в керівництві. Раніше через карантинні обмеження на переліт Airbus припинив купувати нові літаки. Анонсована кількість скорочень приблизна, додають у топ-менеджменті. Вільнення відбудуться по всьому світу разом із тим додають у дирекції закривати свої підприємства концерн поки не планує. Трамп хворіє, золото дешевіє на ранкових торгах на нью-йоркській біржі Комекс, грудневий ф'ючерс на метал опустився на понад піввідсотка або на 10 доларів. Нині на тройську унцію правлять 1897 доларів 70 центів. Ще три десятих пункти втратило срібло, майже 24 долари за унцію. Нині увага трейдерів максимально зосереджена на стані здоров'я Дональда Трампа, який минулих вихідних занедужав на covid 19. Як наслідок, фондові ринки похитнулися. Нафта здешевіла, а єна закріпилася відносно долара. Навколо хвороби американського президента триває невизначеність. Лікарі повідомляють про лихоманку в пацієнта і необхідність давати йому кисень. Натомість в апараті Білого Дому заявляють, Трамп у доброму гуморі та готуються до виписки, а поки облаштував офіс прямо в лікарняній палаті. Сам він у закритому автомобілі проїхав повнатов і помахав з вікна. Коронакриза змусила майже 40% українців, які працюють у Польщі, змінити роботу. Утім більше 90% з них не шкодують, що під час локдауну та обмежень залишилися саме у Польщі, Свідчить дані опитувань серед аргументів, що змусили українців залишатися в іншій державі, проблеми з наявністю роботи в Україні, можливість працювати у Польщі і надалі, і також автоматичне продовження владою легального перебування і наявність робочих місць під час пандемії. За оцінкою головного статистичного управління Польщі на кінець 2019 року у державі перебували більше 1 мільйона 300 тисяч українців. Одразу після початку пандемії майже 200 тисяч наших співвітчизників повернулися додому. А от згодом процес загальмувався, адже почалися сезонні роботи. Ну а тим часом світові платформи криптовалют в Україні не бажають співпрацювати з громадянами нашої держави. Тож від кооперації біржі відмовляються одна за одною. Вже недоступна криптовалютна біржа Бітрекс і також сім платформ, зокрема Bitflyer, Джемені, Mercado Біткоін та Корбіт. Експерти блокчейн-асоціації вбачають причини у недосконалості самої української законодавчої бази, на основі якої у державі можливі операції з криптовалютою, у тому числі з біткоїнами. Систему вважають недостатньо цифровізованою. А от аналітики кажуть, вона радше заважає розвитку фондового ринку, аніж йому сприяє. Судно академік Черський, що мало добудувати північний потік потік-2», вийшло з Німеччини і нині повертається до Росії. Про це свідчить дані системи позиціонування морських суден. Його прибуття до Калінінграду очікують 7 жовтня. Нині там вже перебувають два російських судна постачання Іван Сидоренко та Остап Шеремета, що російські військові назвали учасниками проєкту добудови Північного потоку потоку-2». А от раніше асоціація міжнародних страхових агенцій застерігла компанії від співпраці з суднами, залученими до проєкту будівництва газогонів Північний потік-2 та турецький потік через санкції Сполучених Штатів. Вони передбачають заборону на в'їзд до Сполучених Штатів для представників компаній-підрядників, і також заморожування будь-яких активів на території країни. У Росії натомість заявили, проект збудований майже на 94% і буде завершений російською стороною. Ціна на чорне золото продовжують зростати після максимального стрибка із травня. Усе на тлі позитивних новин ринку, а ще оптимістичних настроїв трейдерів щодо нового пакету бюджетних стимулів Сполучених Штатів. Деталі дивіться у нашому огляді. Вартість грудневих ф'ючерсів на нафту Brent у вівторок 41,5 долар за барель. Під час торгів ці контракти додали трохи більше половини відсотка. Ф'ючерси на нафту WTI з постачанням у листопаді подорожчали на 46%. Тепер їхня ціна 39 доларів 22 цента за барель. Спікер палати представників Ненсі Пелосі і міністр фінансів США Стівен Гнучин у понеділок провели черговий раунд переговорів стосовно нового пакета стимулюючих. Заходів, однак сигналів про те, що сторони близькі до угоди поки немає, незважаючи на заклики американського президента Дональда Трампа вирішити це питання. Трампа тим часом виписали з військового шпиталю імені Уолтера Ріда, де він проходив лікування від COVID-19. президент продовжить відновлюватися після хвороби вже в Білому домі. Ці новини ринок підтримали. При цьому долар послаблюється, і це теж підтримує ціни на нафту, кажуть аналітики. Раніше норвезька компанія Квінер призупинила роботу на родовищах у північ. Чному морі через страйк 54 робочих. Робітники не задоволені рівнем своєї зарплати. Профспілка поки ці питання не вирішила. Загальний видобуток на цих родовищах становить 330 тисяч барелів на добу. Три мільйони євро за порушення карантинних заходів сплатили у Німеччині з квітня. Про це повідомляють німецькі медіа. Так у семи найбільших містах відкрили більше 35 тисяч проваджень за такі порушення. Найбільше відзначився Мюнхен. Там з квітня до кінця вересня стягнули 1 мільйон 200 тисяч євро. І при цьому кількість штрафів перевищила позначку у 9 тисяч. У Гамбурзі 998 тисяч євро в 11 тисячах проваджень. Мешканці Франкфурта заплатили 275 тисяч євро. А Дюссельдорфу – 112 тисяч. У Берліні до казни потрапили 120 тисяч євро. Штрафи стягуються переважно за порушення маскового режиму у транспорті та закритих приміщеннях, а також дотримання мінімальної дистанції. Зауважимо від початку пандемії в ФРН підтвердилось майже 300 тисяч випадків інфікування COVID-19. Бенкет для безробітних на Гавайях тим, хто роботу втратив, роздадуть по 500 доларів. За даними місцевої преси, отримати картку із коштами зможуть майже 100 тисяч людей. Щоправда, кошти призначені тільки для окремих витрат, а саме розрахунків у ресторанах штату у період з 20 жовтня по 15 грудня, і відповідно купівлі місних напоїв. Картка діятиме за принципом подарункової. Її не можна буде поповнити, коли гроші закінчаться. На думку авторів проєкту, така допомога підтримує не тільки ресторанну галузь, а й інших учасників системи, приміру, місцевих фермерів. Загалом же влада планує виділити на ініціативу 75 мільйонів доларів. На цьому поки що все. Ми не прощаємося. Усім я бажаю вдалого дня. Залишайтеся з першим діловим.